Зараз переобладнаю картоплекопалку в плуг. Нічого складного немає, дуже швидко і зручно. Так, раз, два. Хорошо. Так, ну все. Корпус прикручений. Друзі, можна то можна, та не можна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Георг Мотоблог. В сьогоднішньому відео пропоную вашій увазі подивитись на мою осінню оранку. З обіда вийшло сонечко, суттєво потепліло. Ну, я вирішив вибрати невеличку ділянку, 5 соток. Ну і, власно кажучи, показати вам сам процес. В цьому році тут були посіяні гарбузи. Вони трішки заросли були бур'яном. Бур'ян я викосив, згорнув, спалив. Ну і тепер зараз піду візьму мотоблок і розпочнемо оранку. Так що не переключайтеся, залишайтесь зі мною. Подивимось на процес осінньої оранки. Так, друзі, трішки я не підготувався. Зараз переобладнаю картоплекопалку в плуг. Ну і можна буде розпочинати роботу. Тим чином все це відкручую. Дві гайки для того, щоб зняти корпус картоплекопалки. Нічого складного немає, дуже швидко і зручно. Так, ну що, відкрутив я, значить, корпус. Зараз прикручу плуг. Все дуже швидко робиться. Так, зараз зняти цей міні-грядель. От так. Раз, два. Так, тепер з'єднаємо стійку плуга з самим корпусом. О, так, раз, два. Хорошо. О, так, ну все. Корпус прикручений. Тепер поставити потрібно грядель, і можна розпочинати роботу. Зараз 5 секунд. Раз, так, і два. От і все, плуг готовий до роботи. Так, друзі, я вам скажу, знімати дуже важко, дуже сильний вітер дме. Штатив з телефоном падає, може розбитися, то переживаю. Так, ну що, друзі, плуг встановлений, можна розпочинати роботу. Поїхали на город. Друзі, можна то можна, та не можна. Забувся поставити регулювальні болти. Зараз прийдеться зняти плуг і поставити регулювальні болти. Так, як це так? Так. Першу борозду прохожу на другій пониженій. Мотоблок іде з пробуксовкою. Земля ніби не тверда, проте коріння пирію, викропленого навесні, дає про себе знати. Глибина оранки в середньому близько 18 сантиметрів. Скиба плюс-мінус 15 сантиметрів.
Через різну щільність ґрунту в деяких місцях плуг то занурюється, то викидає. До заходу сонця ніяк не встигну. В минулому році цей город виорювався важким трактором, тому що через густий пирій мотоблоком щось робити було нереально. В цьому році, хоча мотоблоку і важко, проте потихеньку виконую свою роботу. Ніби непогано виходить, на зиму буде стояти ось така брила. Натисніть вподобайку за роботу і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, хто досі не підписався на канал, можете зробити це зараз і обов'язково потрібно натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. До речі, в наступному відео я завершу оранку на цій ділянці і розповім вам про свій модернізований плуг, а саме про те, що з ним сталося за 4 роки експлуатації.